Вагітність – особливий період у житті кожної жінки, коли їй потрібен спокій та впевненість, що все йде добре. Клініка Святого Миколая розуміє бажання будь-якої жінки почуватися спокійно та впевнено, бути оточеною турботою та увагою, відчувати підтримку як з боку близьких, так і медичного персоналу. І все це для здійснення найбільш пристрасного та заповітного бажання вагітної жінки – народити здорового малюка. Меня привлекло то, что здесь полный пакет услуг по ведению беременности. В одном месте можно сдать все анализы, пройти все исследования. Ну, очень удобно. Это не государственные больницы и с другими частными клиниками тоже эта клиника не сравнится. Саме тому ведення вагітності в нашій клініці – це консультації у зручний час, без черг, з найкращими акушер-гінекологами Запоріжжя. Огляди усіх необхідних фахівців та сучасна діагностика на обладнанні експертного класу в межах однієї клініки з звичливим персоналом та затишною обстановкою. Під час спостереження за вагітністю в нашій клініці виконуються всі необхідні обстеження, які регламентовані Міністерством охорони здоров'я України. Ми здійснюємо оформлення обмінної карти і лікарняного листа по вагітності. Єдині в Запоріжжі робимо пренатальний скринінг Астрая, який визнано найбільш інформативним методом оцінки ризиків. Виконуємо за графіком всі необхідні обстеження. Завдяки пакетному веденню вагітності в клініці Святого Миколая вже більше 150 сімей отримали довгоочікуване поповнення – здорових та щасливих малюків. Низький поклон всім докторам. Як уютно і тепло, як вдома атмосфера. От у нас довгожданна доча спустя 10 років. Вагітність – це спільна праця пацієнтки та лікарів. Нелегка, не завжди спокійна. Але результат того вартий. Клініка Святого Миколая. Пакетне спостереження вагітності – ваш найкращий вибір.